10 грудня у світі відзначили День прав людини. Спеціалісти Центру безоплатної вторинної правової допомоги вважають це своїм неофіційним професійним святом. З цієї нагоди журналістам розповіли більше про роботу Центру, яким категоріям людей надають допомогу та що треба, аби її отримати. Якщо йдеться про регіональний центр, то тут надають допомогу особам у кримінальних провадженнях. До регіонального центру, як правило, поступають тільки дзвінки, телефонні дзвінки від органів поліції, прокуратури, СБУ, ДБР про затримання осіб. А також надходять постанови або ухвали суду про залучення захисника для особи і надання їй правової допомоги. Натомість до місцевих центрів з надання безоплатної правової допомоги можуть звернутися безпосередньо громадяни. Законом про безоплатну правову допомогу передбачено певна категорія осіб, які мають право на цю допомогу. І там прописано, що відносно до таких категорій, як малозабезпечені, інваліди, діти, а також їх представники, які діють в інтересах дитини, це внутрішньопереміщені особи, учасники бойових дій і особи, які зазнали домашнього насильства. Звернень багато є, просто є багато адвокатів, і кожному адвокату, згідно нашого положення, надаються рівна кількість доручень, і ці кількість доручень не можуть перевищувати певного ліміту. Пані Ярослава каже, що свого часу тут їй дуже допомогли. Моя сім'я придбала будинок, і разом з будинком ми придбали землю, але земля не була приватизована. І на протязі дуже великого часу, ну десь приблизно років 10, ми не могли цю землю приватизувати. Нас міська рада постійно ганяла, то вони казали, що землі немає, хоча землю ми використовували. І потім я звернулася сюди, у їхню фірму, і вони мені на протязі року зробили все. І землю приватизували без проблем. Нами подано до Ужгородського міськрайонного суду позовну заяву про визнання права власності на земельну ділянку за набувальною давністю. Це досить цікава практика, оскільки ми перебували в умовах карантину, то справи переносились, і рішенням сесії Ужгородської міської ради їй добровільно була видана ця земельна ділянка. Тобто вона оформила право власності повністю на цілу земельну ділянку, і міська рада попросила від нас, щоб ми позов цей забрали. Олеся Ковальчук каже, що саме з такими скаргами люди звертаються чи не найчастіше. Земельні справи, трудові спори, про визнання права власності в порядку спадкування. Дуже багато людей в свій час не оформили спадщину або ж не приватизували своє майно і повинні вирішувати це питання вже в судовому порядку. Нерідко звертаються й учасники бойових дій. Я повернувся з зони АТО, проходив лікування, і також вийшла така ситуація, що прийшлося звернутися до безоплатної правової допомоги, це, скажімо так, і надання пільг стосовно як учасникам бойових дій, і також особисті сімейні справи, які були позитивно вже дві особисто вже закінчені, вирішені. Зараз, наприклад, це також стосується до виплати до 5 травня всім учасникам бойових дій. До речі, часто звертаються військовослужбовці з приводу невиплаченої відпустки. У них є право на додаткову. Чимало хто з учасників бойових дій про неї не знають і при звільненні не отримують належної компенсації. Є справи, які військовослужбовці звертаються із питанням щодо відшкодування та виплати їм допомоги до 5 травня, яка передбачена законом, і вона встановлюється в розмірі 5 пенсій за віком. А як правило, їм виплатили лише біля 1300 гривень. Загалом за 2020 рік місцевий центр зареєстрував близько 8 000 звернень громадян. Найбільше стосувалися соціального забезпечення. Як показує статистика, щороку їхня кількість збільшується.